Інцидент стався у Плетньовському провулку. В інтернеті з'явився запис з відеорегістратора китайської іномарки. Лексусу та Джилі не вистачило місця роз'їхатися у вузькому провулку. При цьому ніхто з водіїв не схотів здавати назад. В даній ситуації правила предписують, якби нет чітких определень, кому, як їхати. Исключительно взаємовіжливість, взаємоуваження. То есть либо один должен был сдать назад, найти карман, спрятаться, либо другой, ну, попались оба упертые. Після деякого очікування з «Лексуса», який, як підтвердили у Центрі громадських зв'язків МВД, належить Кирилові Кернесу, сину харківського мера, з місця водія вийшов чоловік, підійшов до Джилі, нахилився та щось зробив. В інтернеті є фотографія погнутих номерів китайської автівки, а у міліції підтвердили, що її власник написав заяву, що водій «Лексуса» погнув номерний знак. У Центрі громадських зв'язків МВД наполягають, що картинка з відеорегістратора не дає можливості зробити висновок, чи дійсно це Кирило Кернес. Опросити правоохоронцям Кирилу не вдалося. Свідків інциденту немає. Порушення громадського порядку не встановлено. У порушенні кримінальної справи відмовлено. Віталій Лапскір, Аркадій Шовський, агентство «Телевідня новості».